Я сприймаю критику тільки головного тренера, а всі інші мене не цікавлять. Я стараюсь, віддаюсь. Щось виходить, щось ні. Нема таких футболістів, що всіх все виходить. Тому я на це не звертаю уваги, стараюсь і йду своїм шляхом. А сам як оцінюєш, що саме не... Тут, що тут оцінювати? Четверте місце, що оцінювати? Потрібно поправляти цю ситуацію в наступному сезоні. Я гадаю, що у нас повинно вийти, ми дуже хочемо.